Понад 300 років з замвонів українських церков лунало найстрашніше прокляття. В перший тиждень Великого посту священики в чорних ризах гасили свічки і кричали слово «Анафема». Прокляття на адресу однієї єдиної людини – гетьмана Івана Мазепи. Уявіть собі цей масштаб. Українці поколіннями приходили до церкви і чули, як їхнього колишнього лідера публічно віддають на вічні муки. Але що, якщо я скажу вам, що це прокляття було абсолютно фейковим, що це була не воля Бога і навіть не рішення Незалежної церкви, а перша в історії Російської імперії масштабна та надзвичайно брудна психологічна операція. Справжнє ІПСО 18 століття. Сьогодні ми з вами відкриємо історичні документи, які Москва хотіла б спалити і забути назавжди. Ми розберемося, як цар Петро І змусив священників порушити всі існуючі церковні канони. Ви дізнаєтесь, чому українці продовжували таємно молитися за Мазепу в храмах. І як він сам же і, власне кажучи, ці храми збудував. І найголовніше, як Вселенський патріархат плюнув просто в обличчя московським послам на відріз, відмовившись визнавати цей релігійний фарс. Це контури історії, і сьогодні ми розкриємо найбільшу аферу російської імперської церкви. Щоб зрозуміти всю глибину абсурду цього прокляття, треба спочатку розібратися, а за що, власне, його винесли. Російська імперська пропаганда століттями вбивала нам в голову одну завчену тезу – Мазепа – зрадник Петра І. Але давайте відкладемо емоції і подивимось на сухі юридичні документи. У 1654 році Україна та Московія уклали договір як два рівноправні союзники. Цар брав на себе чітке зобов'язання захищати українські землі від ворогів. Але що ж робить Петро І під час Великої Північної війни зі шведами? Він перетворює українських козаків просто на безправне гарматне м'ясо. Елітні українські полки – найкраща кіннота того часу. Замість того, щоб воювати на своїй землі, гинуть у північних холодних болотах. Вони буквально на власних кістках будують нову столицю імперії – Санкт-Петербург. Їх б'ють палицями, з них знущаються московські офіцери, їх морять голодом та хворобами. І ось настає критичний момент. 1708 рік. Непереможна армія шведського короля Карла XII повертає прямо на територію України. Що робить Мазепа? Він звертається до свого союзника Петра І з проханням надати війська для захисту українських міст і мирного населення. На що отримує історичну, максимально цинічну відповідь царя: «Я не дам тобі жодного солдата, бороніться самі, як знаєте». Зупиніться на секунду і вдумайтесь. З юридичної точки зору, саме Петро І першим грубо порушив союзний договір. Розірвав його і кинув Україну просто на призволяще. Гетьман Мазепа, як відповідальний лідер нації, робить єдиний логічний крок, шукає нового союзника, щоб врятувати свій народ від повного знищення та розграбування. Це не була зрада, це була висока геополітика і боротьба за виживання. Але для деспотичного Петра будь-який прояв української суб'єктності був особистою образою, за яку він, власне кажучи, вирішив помститися найжорстокішим способом, який тільки міг вигадати. Листопад 1708 року. Мазепа відкрито переходить на бік шведського короля. І ось тут Петро І впадає в абсолютну тваринну паніку. Він чітко розуміє, якщо зараз уся Україна, натхнена вчинком гетьмана, підніметься зі зброєю в руках, Російській імперії просто настане кінець. Її просто розірвуть на шматки зсередини. І тоді цар приймає максимально жорстоке рішення – втопити Україну в крові, щоб паралізувати суспільство страхом. Його найближчий соратник Олександр Меншиков з регулярними військами підходить до гетьманської столиці, на той час міста Батурин. Те, що сталося там далі, сучасні історики без вагань називають геноцидом. Російські війська вриваються в місто і вирізають абсолютно все живе. За різними оцінками, від 11 до 15 тисяч людей були вбиті буквально за декілька днів. Меншиков не жалів нікого. Ні жінок, ні немовлят, ні літніх людей. Кров буквально текла вулицями. Але й цього катам здалося замало.
Щоб посіяти тотальний жах по всій Україні, тіла закатованих і розіп'ятих на хрестах батуринців росіяни пускають на плотах вниз по річці Сейм, щоб кожен українець бачив, що буває з тими, хто посмів піти проти волі Москви. Проте Петро І, попри всю свою, власне, жорстокість, був далеко не дурним. Він чудово розумів один фундаментальний закон влади. Ти можеш вбити тіло, ти можеш спалити місто, але як вбити ідею, як знищити повагу людей до лідера, який успішно правив ними понад 20 років. Тільки фізичний терор тут не спрацює. Він викличе лише глуху ненависть і партизанську війну. Щоб українці самі зненавиділи Мазепу, потрібна була зброя масового психологічного ураження. Потрібно було залізти людям у голови і душі, і у 18 столітті такою зброєю міг бути тільки один єдиний інститут, і це була церква. Отже, Петро І віддає прямий наказ, церква повинна негайно накласти на гетьмана анафему. Але тут перед московськими чиновниками постає колосальна проблема. Проблема, яка робить цю історію абсолютно сюрреалістичною. Справа в тому, що за строгими православними канонами анафема – це не просто покарання за погану поведінку чи якусь там непокору начальству. Це найвище відлучення від церкви, яке застосовується у виняткових випадках за тяжку єресь, спотворення основ віри або свідомий розкол. А тепер подивімося, ким був насправді Іван Мазепа для православної церкви. Він був не просто вірянином, він був найвидатнішим меценатом в історії всього східноєвропейського православ'я. За свої власні кошти гетьман збудував з нуля, відреставрував та розкішно оздобив понад 40 храмів та монастирів по всій Україні. Саме завдяки йому ми сьогодні бачимо Софію Київську такою величною, він відновив її абсолютно з руїн. Він обніс мурами Києво-Печерську лавру та збудував там Всіх-Святську церкву. І це ще не все. Мазепа масово дарував церквам золоті та срібні вівтарі, відливав величезні дзвони, один із них, знаменитий дзвін «Голуб», досі висить у Києві. Він власним коштом видавав богословські книги. Згадайте знамените Пересопницьке Євангеліє, на якому сьогодні, власне кажучи, складають присягу всі президенти України. Саме Мазепа оплатив для нього розкішну срібну оправу. Він фінансував Києво-Могилянську академію, перетворивши її на інтелектуальний центр, без перебільшення, всієї Східної Європи. І ось цю людину Петро І наказує проклясти. Це був канонічний і логічний абсурд. Проклинати Мазепу все одно, що церкві проклинати саму себе. Не існувало жодної, абсолютно жодної релігійної чи богословської причини для відлучення його від віри. Але для російського самодержавства закони, навіть закони Божі, ніколи не мали значення, якщо йшлося про збереження імперії. І тоді в дію пішов найогидніший сценарій. Розпочалася безпрецедентна театральна вистава, яка мала назавжди зламати волю українців. 12 листопада 1708 року в місті Глухів влаштовують суцільний сюрреалізм. За прямим наказом Петра І туди силоміць зганяють вище українське духовенство. Багато з цих священиків і єпископів були особистими друзями Мазепи. Роками сиділи з ним за одним столом і отримували від нього щедрі пожертви на свої парафії. А тепер уявіть цей колосальний психологічний тиск. Дим від спаленого Батурина, що буквально стояв у повітрі. Священники чудово розуміли, якщо вони скажуть хоч слово проти волі царя, їхні церкви спалять, і їх самих просто закатують. У центрі Троїцького собору ставлять спеціально оздоблене опудало гетьмана Мазепи. На нього урочисто вішають так званий орден Юди. Це був спеціально виготовлений за кресленнями Петра величезний шматок срібла вагою аж цілих 5 кг. На ньому був зображений повішений зрадник і надпис про 30 срібняків. Залякані українські священники, тремтячи буквально від страху за власне життя та життя своєї пастви, були змушені вголос читати текст прокляття. Текст, який, до речі, написали не богослови, а світські чиновники Петра І.
Після цього опудало Мазепи публічно рвуть на шматки прямо в храмі, витягують на вулицю, прив'язують до коней і віддають кату, який тягне його міськими дорогами. Це не мало нічого спільного з релігією, це була показова каральна акція. Петра І абсолютно не цікавив Бог у той момент. Його цікавила виключна покірність. Українців буквально ламали через коліно, примушуючи приходити, власне кажучи, до тих самих церков, на стінах яких висіли герби Мазепи, і слухати, як їхнього благодійника і захисника проклинають найстрашнішими словами. Але якщо ви думаєте, що Москва на цьому перемогла, ви глибоко помиляєтесь, бо історія зберегла один документ, одну подію, яку російські пропагандисти приховували від нас усіма силами. Подію, яка повністю обнуляє весь цей глухівський цирк. А тепер найголовніший секрет. Секрет, який ретельно ховали від нас і в Російській імперії, і в Радянському Союзі. Москва могла скільки завгодно кричати про анафему на всіх своїх підконтрольних територіях. Але чи визнав її світовий православний світ? Абсолютно ні. Після поразки в Полтавській битві Іван Мазепа разом із Карлом XII відступає на територію Османської імперії до міста Бендери. І знаєте, що там відбувається? Місцеві православні священики, які напряму підпорядковувалися Вселенському патріарху в Константинополі, приймають гетьмана без абсолютно жодних проблем. До нього не ставляться як до проклятого чи там відлученого від церкви. А коли у вересні 1709 року Іван Мазепа помирає, відбувається подія, яка просто знищує весь московський міф. Гетьмана урочисто відспівують за всіма правилами і канонами православної церкви. Дізнавшись про це, московські посли буквально рвали на собі перуки від люті. Вони засипали Константинополь скаргами, вони погрожували, вони вимагали від Вселенського патріарха негайно втрутитися і покарати священиків, які відспівували зрадника. Але Константинополь відповів холодно і жорстко. Суть їхньої відповіді зводилася до наступного. Ваша так звана анафема, продиктована виключно політичними амбіціями вашого царя, вона не має під собою жодної канонічної сили. Перед Богом і перед Вселенською церквою Іван Мазепа не проклятий. Крапка. І українці це чудово відчули. Попри смертельну небезпеку, попри терор і репресії, в самій Україні люди продовжували таємно молитися за упокій душі Івана Мазепи. Навіть через 100 і 200 років після його смерті священники в українських селах, зачинивши двері храмів, згадували його ім'я в молитвах як свого найбільшого благодійника і захисника. Московська церква могла зламати їхні тіла, але вона так і не змогла зламати їхню віру в свого лідера. Навіщо ж тоді Російська імперія, Радянський Союз, а потім і сучасна Ерефія так міцно історично трималися за цей історичний фейк? Відповідь проста, бо ця вигадана анафема стала ідеальною зброєю інформаційної війни. Слово «мазепинець» на століття, буквально на століття перетворилося на тавро. Так в імперії називали кожного українця, який хотів свободи для своєї власної землі, задовго до того, як з'явилися слова «петлюрівець» чи «бандерівець». Імперія чітко показала, церква в її руках – це не місце для молитви чи пошуку Бога, це філія спецслужб та відділ пропаганди. І сьогодні, коли ми бачимо, як московські попи святою водою благословляють ракети, що летять на українські міста, ми маємо розуміти, це працює та сама система, яку заклав ще Петро І у 1708 році. Нічого взагалі не змінилося. Але час завжди розставляє все власне по своїх місцях. Імена тих імперських катів та покірних священників-зрадників давно стерлися з пам'яті або, власне кажучи, були прокляті самою історією. А розкішні храми, які збудував Іван Мазепа, стоять і досі, вражаючи своєю красою. Історична справедливість перемогла. У вересні 2018 року Вселенський патріархат офіційно поставив крапку в історії, публічно підтвердивши, анафема на Івану Мазепу була виключно політичним актом шантажу і ніколи не визнавалася православною церквою. Фейк, який жив буквально 300 років, офіційно було знищено. Друзі, інформаційна війна триває століттями, і знання власної справжньої історії – це наша найсильніша зброя буквально. Щоб підтримати вихід таких розслідувань, обов'язково підпишіться на канал Контури історії.
просто зараз. Під відео у вас є біла кнопочка підписатися, ви її натискаєте, тоді тиснете дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про всі майбутні відео, які виходять на цьому каналі. Поставте вподобайку цьому відео. Саме завдяки вашим лайкам алгоритм YouTube рекомендує його іншим глядачам. І найголовніше, напишіть у коментарях під цим відео, як ви вважаєте, чи має сучасна Україна на державному рівні повністю заборонити діяльність Московської церкви після всього, що вони робили з нашою історією. Пишіть свої думки, я читаю абсолютно всі коментарі. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе.